Повернулися ми в суботу з 10-го ювілейного чемпіонату бригад екстреної медичної допомоги Буковинській медичній ралі. Здобули перше місце. Ось наш приз, кубок, і ззаду нас нова швидка. Ось чемпіонат тривав 2 дні. В ході чемпіонату було 8 етапів. Були різні ситуаційні задачі, максимально наближені до реальних. Була і реанімація новонароджених, і дорослий критичний стан, дитячий критичний стан невідкладний. Масовий випадок, де за легендою був приліт по базі, де було декілька постраждалих. За умовах недостатнього ресурсу ми там надавали допомогу. Всі завдання мали якийсь свій рівень складності, але починати було, певно, саме тяжче. Перший етап завжди такий хвилюючий, і ми почали гарно, я рахую. І далі вже всі етапи як просто пішли в нас легше, ніж перший. На мою думку, нам допомогло виграти в цих змаганнях те, що ми до того працювали разом в одній бригаді, і те, що в нас є дружні відносини. По вигляду ми вже розуміли один одного, що треба зробити, що треба допомогти. Ось наша машина. Ось тут є найсучасніше обладнання. Ще воно все в коробках, ще ми не мали часу подивитися, розібрати його. Обладнання сучасне, найновіше. Думаємо, що даний автомобіль піде десь в райони працювати і буде багато допомагати рятувати людей в області. Ще один з призів був апарат штучної вентиляції легенькі. Раніше наші водії міста Луцька не помічали нас, також пішоходи. От тепер ситуація зовсім змінилася. Тепер ми їм дякуємо, що вони нас бачать, чують і дають дорогу. Дуже їм дякую. З початком повномасштабного вторгнення змінилась робота, напевно, скрізь. І змінилася робота, власне, нашого центру, наших бригад. Напевне, перше, що хотілося б відмітити, що наші люди, наші працівники лишились на місці. І це важливо. Є з ким працювати. Ніхто не покинув країну. Була сформована бригада. Я, 2 фельдшера і водій. І ми відправились, власне, допомагати на деокупованій території Херсонської області. Картину, яку ми там застали, це жахливо. Люди без медичної допомоги. Без екстреної – це 100%, без медичної також немає ні фельдшерів, ні ФАПів, нічого не працює, нема можливості купити ліки, нема можливості отримувати елементарні препарати від гіпертонічної хвороби, від цукрового діабету. Тобто люди просто сиділи в своїх будинках, в погребах. Ми приїхали 1000 кілометрів для того, щоб охопити чим більшу кількість населення. Власне, за день 2-3 села ми брали. Їздили по будинках, їздили до тих людей, які прикуті до ліжка, і просто до нас йшли люди, і нас забирали, ми їздили по хатах. І люди, які були на тій території, вони відчули, напевно, що вони не кинуті. Це було дуже важливо, що до них приїхали, бо вони питали, чи ми з Херсона, чи звідки ми. Ми говорили, що ми з Волині, що ми з Луцька. Для них було це якось, ну, як це так, з заходу, 1000 кілометрів, приїхала швидка, щоб їм допомагати. Я призваний на військову службу березні 22-го року. Спочатку я, як був на посаді начальника медичної служби, була бригада нова, сформувалася тільки на Рівненщині. Було багато роботи організаційної, створювати медичну роту, медичні пункти батальйонів. Ось така в мене робота була. Але ж потім вже почалися бойові дії, такі ближче підходили і обстрілювали. Вже було небезпечно скрізь. Поранення було ураган, вистрілив і касетою пробило руку мені. Друге отримав поранення вже в липні при наступі на Роботине Запоріжжя. Там вже було пошкодження барабанної перетинки, струс головного мозку. Саме важче – це коли не можеш, знаєш, що там є поранені, і евакуювати їх з поля бою, тому що коли посилаєш медицину по них і підбивають, ідуть ще втрати. Робота під час мирного часу і в умовах війни – це надзвичайно 2 великих різниці. Зараз ми не тільки виїжджаємо для надання допомоги нашим громадянам Волинської області, які проживають на території всіх, хто приїжджає, а дуже багато є викликів до внутрішньо переміщених осіб.
Також велика частина роботи нашої на зараз – це зустріч санітарних поїздів, перевезення військових. Але все ми це готові робити, аби тільки пришвидшити нашу перемогу.